Він на мене наїхав, я втрималась. Він від'їхав знову на це місце. Похід в аптеку закінчився травмами, порваним одягом та шоком. Тетяна розповідає, як на неї у власному дворі двічі наїхав чорний джип. Він просто в мене в'їхав, але швидке збило. Ні позаду, ні, а назустріч. Спереді, так. Але швидкість була невелика, я якось так втримала рівновагу. Він від'їхав, я почала дивитися, як його обійти, тому що машина дуже широка, майже на весь проїзд, і з тої сторони там багато води, з іншої сторони багато води, а він в цей час почав знову їхати на мене з більшою швидкістю, удар був сильніший. Мене вдарило в коліно, і нога підкосилась, я впала під колеса. Водій на цьому не зупинився. За словами потерпілої, чоловік вийшов із машини, схопив Тетяну і почав її штрухати. Жінка хотіла викликати міліцію, але зловмисник не дав цього зробити. Він почав мене відбирати телефон, почав мене трусити. Але на площадці тут гралися дітки, мами. Я коли падала, я голосно вкрикнула, тому що було дуже боляче, і вже всі почали звертати увагу, і він мене залишив. Чоловік втік з місця пригоди, втім жінка запам'ятала номера авто і його власника, що так жорстоко з неї повівся. Жителі будинку, де сталася ця неприємна ситуація, діляться. Таке хамство власників крутих машин – не рідкість у їхньому дворі. Такі случаї, скажімо так, нерідкі, да. Нерідкі, тому що у нас часто ставлять джипи, а потім хамять хазяїва цих джипів. Дивно те, що вся ситуація сталася у дворі будинку, який стоїть напроти Генпрокуратури. За словами чоловіка потерпіли, інспектор ДАІ, який приїхав на місце пригоди, повідомив, що не вдалося з незрозумілих причин відмотати відео з камер відеоспостереження і роздивитися, хто так безжально наїхав на його дружину.